Чергові чоловіки у військовій формі скрутили на землі і побили людину. Інцидент трапився на вулиці Кобилиці. Люди, що проходили поруч, встигли зафільмувати цей момент. На кадрах чути, як жінки почали захищати потерпілого. У відповідь чоловіки у формі зазначили, що подадуть його у розшук за ухилення від мобілізації. На випадок вже відреагували у Львівському обласному ТЦК. Там повідомили, що з інформацією ознайомлені та зазначили, що чоловік на відео є військовозобов'язаним та втік від працівників територіального центру комплектування. А щодо дій військовослужбовців ТЦК буде проведена службова перевірка.